турнір такого масштабу Хмельницький приймає вперше. Взагалі на Україні такі турніри останнім часом не проводяться. Ми, скажімо, взяли прапор в свої руки і в цьому плані ми розвиваємося. Через місяць відбудеться в Хмельницькому чемпіонат Європи з регбі 15. Збірна України прийме національну команду Польщі. Скажімо, це розігрів Хмельницького, розігрів наших вболівальників. Ми пробуємо і проведемо матч на високому рівні. Регбісти з трьох країн чекають свого виходу на поле. Ліє дощ, та це їх не зупиняє. Озброєні м'ячем, а не парасолькою, у двобій вступають харків'яни та місцеві подільські вепри. Видовищна гра, напружені моменти, невдалі спроби і у підсумку перемога харківського Олімпу. Дощ не дав зіграти в такий красивий регбі 7, тому що м'яч скользкий, не так легко його обрабатувати, тому гра немножечко в'язка вийшла. Наступними до гри запрошують хмельницьку команду «Evolution Sevens» і команду з Кременчука «Бастіон». У цій зустрічі фортуна була на боці хмельничан. Гра вийшла достатньо легкою, тому що команда суперника – це новички. Приїхали пробувати себе, команда молода. Отіграли добре, впевнено. На черзі команда з Любліна, з нею першими грають кияни. Передбачити, хто переможе в цій схватці, непросто. Ігрову ініціативу одразу в свої руки беруть поляки. Та регбісти зі столиці поступатися не планують і усіляко намагаються перехопити лідерство. Та ці спроби виявляються невдалими. Перемогу в першій грі потом і кров'ю здобувають спортсмени з Любліна. Тяжка погода, шліска мурава, тяжке боїсько, але виграли перший меч, виграли 17-5. Непрості погодні умови, слизьке поле, втім в першому матчі ми виграли, показали хороший рівень. Загалом гарний турнір, гарне місто, все добре, тільки погода не дуже гарна. Тільки погода трохи не файна. А далі гра за грою. І слова президента Федерації регбі Хмельницької області Олега Плахотнюка, сказані ним на відкритті змагань, стають пророчими. Вчора в нас відбувся фінал Кубка України, фінал хмельницька команда «Evolution Sevens», на жаль, програла харківському «Олімпу», чемпіонам України, але я впевнений, сьогодні можливий буде реванш. Переможцями міжнародного турніру стає хмельницька команда «Evolution Sevens». Діючий чемпіон України харківський «Олімп» очолює другу позицію. Чільну трійку закриває збірна Польщі. Ярослава Іщенко, Михайло Габрух для інформаційного випуску.